обмежені можливостями вільно пересуватися, але не через інвалідність, а через недолугий ремонт. В Дніпровському районі Запоріжжя тепловики роботи з заміни труб виконали, а роботи з благоустрою – ні. Комунальники просто закидали підхід до будівлі шматками асфальту. Як долають перешкоди, аби потрапити у власну домівку місцеві мешканці, дізнавався комунальний Ростислав Бехтер. Жителі будинку за адресою вулиця Іванівська, 10, вже більше місяця потрапляють додому з великими труднощами. Після планового ремонту тепломережі підхід до будинку залишили в неналежному стані. Відмостку будівлі просто закидали шматками асфальту. Як стверджують люди, на їх прохання розпочати ремонт відповіді вони не отримали. Тому зараз під час негоди вимушені робити тимчасові містки зі старих фанерних щитів. Я мама в декреті, у меня ребенок, и я гуляю минимум 2 раза в день. Сюда заехать коляской я не в состоянии, я это все переношу, ношу практически. То есть либо мне коляску новую покупать через месяц, если я тут буду ездить, либо я ношу каждый день. Я предпочитаю носить каждый день на себе. Помимо этого в доме 90%, наверное, это пенсионеры. Вот из 3 подъездов работающих там буквально 3 квартиры или 4. Все остальное это вот 80+. На втором этаже вот у нас и живет инвалид на костыле. Ходить. На першому етажі дідушка з паличкою. Після звернення журналістів телеканалу «Алекс.ua» комунальники запевнили. Про проблему знають та зобов'язуються усунути недоліки власного ремонту вже найближчим часом. Він стоїть на плані асфальтування. До 15 декабря асфальтування буде виконана. І, відповідно, буде наведен порядок і благоустройство на придомовій території. Детальніше про цю проблему та інші комунальні негаразди та способи їх вирішення дивіться в нашій передачі «Добро поскаржитись» в п'ятницю 4 грудня о 19:15 та суботу о 8:20.